У Білгород-Дністровському районі на прибережних територіях із настанням тепла спостерігається збільшення кількості туристів та ріст торгівлі. В свою чергу, це впливає і на появу додаткових сезонних вакансій. Тому і активний такий період діяльності підприємств, організацій, закладів усіх цих десь з квітня-травня по вересень-жовтень. Тому ці і роботи от називаються сезонними роботами, носять сезонний характер, тому що пов'язані з певним періодом. Міськрайонний центр зайнятості активно співпрацює з місцевими підприємствами та з бізнесменами у курортних населених пунктах. Вони потребують збільшення кількості працівників саме на літній період. Численні санаторно-курортні заклади, відомі по всій Україні і не тільки, потребують працівників. Який же ж основний професійно-кваліфікаційний склад працюючих в таких закладах? Кухар, кухонний робітник, мийник посуду, покоївки, молодші медичні сестри, медичні сестри з масажу, фізіотерапії, підсобні робітники, електрики. Це далеко не весь перелік. Список доповнюють професії – офіціант, бармен, продавець, водій та інші. Також існує неабиякий попит на робітника з комплексного обслуговування. І, звичайно, от мрія для кожного роботодавця, сезонника, мати такого от собі робітника з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Це такий універсальний солдат, як його ми називаємо, да? Людина, яка вміє все. І слюсар-сантехнік, і електрик, і слюсар-ремонтник, і маляр, і тесляр. Тобто роботодавцю не потрібно тримати всіх цих людей, тому що роботи, вони ж ці не постійні. Сезон мине досить швидко. Та фахівці рекомендують, якщо ви не знайшли собі справу на літо, спробуйте здобути новий досвід та навички. Адже завдяки центру зайнятості можна безкоштовно отримати нову професію під час проходження різноманітних курсів. Тому я хочу звернутися до тих, хто шукає роботу. Так, звичайно, я бажаю знайти роботу до душі, роботу, яка буде високо оплачувана, з достойною. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.